Вона емоційна, харизматична. Я її завжди називаю таким, я кажу, як Божий одуванчик. Чому? Тому що в неї немає закритості. От на її 13 років вона дитина. Є діти, які в 13 років дуже швидко дорослішають. А вона все сприймає в такому, як би вам сказати, такому в білосніжному рожевому кольорі. Йде відлуння цього позитиву, тому я думаю, що оця харизма її, така безпосередність дитяча, не дивлячись на її 13 років, вона домінує. І вона якісно, як показує практика, впливає на пісні, які вона співає. Тому що всі пісні зарубіжні, фірмує, співає, джазові, вчиться співати, українські. Ми все вибираємо позитивне.